Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України! Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Зразу скажу, соло на трубі буде. Я вставлю соло на трубі. Так, і це буде моя перша реакція. Отож, продовжуємо дивитися Євробачення 2023. В нас оприділилася Франція, Лазара, Евідіменте, напевно, очевидно. Очевидно. Так, подивимося цю пісню. Я скажу, що я текст пісні я прочитав, аби розуміти, про що йдеться. Але це я буду перший її бачити і реагувати. Тому, можливо, під час пісні я буду зупиняти, щось розказувати. Ну, і в кінці моєї реакції я ще поділюся своїми враженнями, також ставлю соло на трубі. І, звичайно, користуючись нагодою, знаю, що мене буде дивитися Франція. Дорога Франція, Гранде Франце, дякую щиро вам. Щиро дякую за допомогу, за підтримку нас, українців, у боротьбі за нашу свободу і незалежність. Дякуємо, ми це дуже цінуємо, це для нас дуже важливо. Щиро дякуємо, ми обов'язково переможемо, адже зараз іде дійсно протистояння демократії, свободи проти рабства. Тому ми мусимо перемогти. Дякуємо ще раз і давайте не будемо тягнути, а давайте будемо слухати. Текст пісні буде в закріпленому коментарі, я також зроблю переклади і оригінал. Посилання на оригінал буде в описі. Не будемо тягнути. Поїхали. Mon cœur, mes mains, mes yeux, mes reins, plus rien ne m'appartient. Ай, клас! Знаєте, чим класно? Дивіться, взагалі, от Євробачення пісні використовують максимум, тому що в тебе є 3 хвилини, і ти зразу стараєшся показати свій голос. Тут же настільки кльово, розумієте, цей вступ, він занурює нас в чудову атмосферу прекрасну, і вже настільки ти чекаєш її голосу, і він дійсно звучить так, як і хочеться. Кльово, супер. І виглядає вона, ну Франція, кутюр, та, все супер, мода, кльово. Ні, я хочу послухати ще отак. Mon cœur, mes mains, mes yeux, mes reins, plus rien ne m'appartient. Je me fais du mal pour faire du bien. J'oublie comme si ce n'était rien. Dans mon jardin d'enfer poussent des fleurs que j'arrose de mes rêves, de mes pleurs. On a beau être sur le toit du monde, on ne peut toucher le ciel du doigt. А, я тут перед, я так розумію, зараз буде вибух. Ну, такий чудовий оркестровий трек, шансон, поєднання французького шансону з оркестром, з епіком. Кльово, і воно по тексту сходиться. Та, я поливаю троянди, о, я поливаю квіти сльозами. Супер. Текст класний. Та, я прочитав текст, і по суті я зрозумів. Ну, давайте слухати, я в кінці все скажу по тексту. Évidemment. Ces belles promesses que j'entends, ce n'est que du vent, évidemment. Car après le beau temps vient la pluie, c'est ce qu'on oublie. Да, я не можу. От то класно. Блін, розумієте, з такої оркестрової атмосфери ми переїхали в такий поп, диско-поп, електронщина і диско 80-х, і звуки такі... Чую, вони додають такої атмосфери цікавої, якась відсилка на цей, на те, що було колись. Бо, власне, вона і співає про те, що моя країна не буде, чи є, ай, та дівчина, бо Легранд, я кажу, що я текст читав, що ця дівчина вже не буде такою, як була. І тут відсилка та якби до диско, та, що була такою, а тут є такою, суміш така цікава, сучасно. Класно! C'est toujours trop beau pour être vrai. Mais ce n'est jamais trop laid pour être faux. Évidemment, elle ne sera plus jamais la même, cette fille d'avant.
demain, je rachète hier. Le temps est assassin. Je cherche l'amour, je ne trouve rien. Comme dans mon sac à main. Зупиню, бо забуду до кінця сказати. Чудове поєднання стилів, і дзвони чуємо, і хори чуємо, і епічні, і оркестрові партії, і диско, і поп, і оці пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну, да! Класно. Вокалістка кльова. Шикарна вокалістка, класна. Але ще до кінця доїдемо, про неї скажу. А, і виглядає, вигляд. Ну, Франція, це ж диктувальники моди. Кльово. Je cherche la vérité tout en l'évitant. La bonne sur le toit du monde, on ne peut toucher le ciel du doigt. Évidemment, toutes ces belles promesses que j'entends, ce n'est que du vent, évidemment. Слухайте, ну круть, ну просто круть. Вони тут намішали стилів, і воно, знаєте, так свіжо звучить, цікаво. І, до речі, мелодія, да, мелодійно, такий, така класна мелодія одразу лягає. І вони тут додали навіть фанк. Чин-чин-чин-чин-чин-чин, гітарку цю. Вау, кльово, кльово! Ma vie la vôtre et un peu de romance. Je suis nue devant vous, donnez-moi donc une chance. De vous à moi, vous ai-je réussi à chanter la grande France. C'est toujours faux pour être vrai, mais c'est jamais trop. Вона тут чудово з'їхала. От тут я зрозумів цю фразу «Велика Франція», «Гранд Франсей». І так уїхала, та якби по цілій Франції розлетівся цей голос. Класно. Єдине, в мене є зауваження, знаєте, до кого? До звукооператора. Він трошки затиснув її вокал. Я прямо чую, як працює компресор, який обмежує динаміку вокала. Ну, ми мусимо звукооператори і мікшинг-інженери, саунд-інженери тримати сигнал в рамках, щоб він не виходив за нуль, тому що буде перегруз, буде так. Та? Я хочу більше вокалу тут, і щоб її більше відпустили, дали їй ще більше оцього свіжості дихання. Тому що це вже, ну, апаратна система. Розумієте, те, що ми чуємо, проходить до нас дуже довгий шлях. Від голосу, від роту виконавця до нас воно проходить через мікрофони, через компресори, через лімітери, через обробки. І тільки тоді ми чуємо. Я думаю, живий виступ – це буде просто бомба. От живий виступ – шикарно буде. Поїхали. Очевидно. Очевидно, чудова заявка. Да, до речі, я зроблю топ-10 пісень як слухача. Коли я переслухаю всі пісні від всіх країн, я зроблю свій топ-10 як слухача, які мені впали на серце, які я слухаю з задоволенням. І топ-10 від музиканта-професіонала, які я буду ці пісні розбирати. Тому підписуйтесь, щоб знати, чи попадеться пісня хоч в один чи в другий топ. Ну, будемо бачити. Тому що, звичайно, що оцінювати треба в рамках конкурсу, переслухавши всіх виконавців. Так, тепер, чудова заявка. Єдине, що ще я скажу, ну, світлове шоу ми бачимо, теж воно все добре синхронізовано, але, на мою думку, тут можна додати ще більше якогось шоу. Тому що все-таки Євробачення – це пісенний конкурс, це не вокальний конкурс, це пісня в цілому шоу оцінюється. І не використати можливість, наприклад, LED-екранів чи якихось картинок чи відсилок. Ну, хоча і так добре, я можу сказати, це так лаконічно, вишукано і ненадмірно. Але можна зробити і так, хоча чудово. Да, вокалістка класна, шикарна, супер. Користується голосом, вокалом. Французька мова, парлеву франце, супер. Лягає ідеально. Природньо себе веде на сцені. Цікаво, рухається все. От
Я їй довіряю, я їй вірю. Вона переживає цю пісню. І тут можна багато говорити, розумієте, я як українець зараз з позиції війни буду якісь свої думки говорити. Ми, наприклад, от взяти цю фразу, я можу навіть так сказати. Я роблю собі шкоду, щоб робити добро. По факту ви вводите санкції на шкоду своїй економіці, але для того, щоб допомогти нам. Чи, наприклад, віддаєте свої там, ну, військову техніку, та віддаєте нам, передаєте, послаблюючи свою оборону, там, ну, не знаю, і для того, щоб нас врятувати. Але тут можна двояко говорити, проте вона поставила дійсно крапку «Велика Франція». Я хочу співати про Велику Францію, і це дійсно свідчить про те, що вона співає, що країна моя вже не буде такою, як була раніше. Очевидно, і наша Україна не буде такою, і я бажаю, щоб ми стали ще кращими. І Україна, і Франція, і весь світ став ще кращим. І нарешті вже, ну не знаю, навіть і диктатури вже пропадуть повністю. Отак. Демократія, свобода, незалежність, емпатія, співчуття і справедливість. Ось основне, що має бути у цілого світу. Ну що ж, панове, а зараз соло від мене. І я вставлю традиційно, я його ставлю на початку. Це буде моя імпровізація. Зараз я трошки спробую. Дайте нам, знайду тональність. Це була проба, ви зрозуміли, та? А тепер я попробую дійсно нормально зіграти. Поїхали. Виявляєте, так соло пішло і клапан запав. Спеціально для вас ще разочок. Буває в нас таке, буває. Ще разочок, я хочу, мені так лягає, це класно. Аж труба грає. Ну, а якщо ще трошки порепетувати, то буде взагалі бомба. Та, товариство, дякую вам щиро. Будь ласка, якщо, можливо, щось не сказав, якийсь цікавий факт про цю пісню, про цю виконавицю, можливо, у вас є якісь сенси, звичайно, пишіть в коментарі, буду дуже радий почитати. Звісно, що не на всі я встигаю відповідати коментарі. Але читаю я коментарі всі. Мені буде дуже приємно. Також підписуйтеся, не забувайте про топ. І, звичайно, лайки. Лайкосонки, якщо вам сподобалося. Дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом. Au revoir.